Сьогодні до Хмельницького нічним потягом прибув Вифлеємський вогонь. Координатор його передачі на Хмельниччину, керівник обласного осередку національної скаутської організації «Пласт» Андрій Колесник каже, отримав його від працівників «Укрзалізниці» після закінчення комендантської години. Вчора ввечері була передача в Києві, в Патріаршому соборі, і звідти вогонь «Укрзалізниця» рознесла в усі обласні пункти або ті міста, які є зараз адміністративними центрами. Хмельницький – один із них. Традицію передачі Вифлеємського вогню, розповів Андрій Колесник, започаткували австрійці 37 років тому. Після запалення вогню в місті народження Христа скаути передають його до Відня, звідти до інших європейських країн. Основна мета – це об'єднати людей. Власне, сам процес передачі, коли ми з рук в руки передаємо цей вогонь, він об'єднує людей з усього світу напередодні Різдва і показує, що світло переможе темряву, а добро переможе зло. Це, власне, та ідея, яка об'єднує людей в різних країнах, різних конфесій, різних вподобань. Вогонь любові, вогонь добра, несли у світ і ліхтаря. Напередодні Різдва, яке цьогоріч в Україні відзначатиме 25 грудня, Вифлеємський вогонь пластуни передадуть до медзакладів і сиротинців області, а також військовим, розповіла хмельницька пластунка Софія Бабій. Не всі можуть зібратися з родиною на це свято, тому ми хочемо порадувати людей і дати їм таку надію у вигляді вогню. Перейняти вогонь миру і передати до громад області до Хмельницького приїхали пластуни з Кам'янця-Подільського, Старокостянтинова та Шепетівки. Один із них, шепетівчанин Дмитро Куницький, говорить, як вогонь миру отримують військові. Коли до тебе приходять такі підлітки, діти і несуть усю радість в своїх очах, цей вогонь, це їм дуже допомагає духовно і полегшує ті виклики, які перед ними стоять. Де можна буде отримати вогонь миру, пластуни, розповів керівник обласного осередку Андрій Колесник, напишуть на офіційній сторінці організації. Сьогодні ж охочі брали його на залізничному вокзалі. Серед них місцевий працівник Олег Коржинський. Вогонь я візьму, поставлю в кабінеті, він несе добро, тепло, і я так думаю, що перемогу, щоб швидше закінчилась війна. Так само підпалю свічку, принесу додому, щоб був вдома добробут. Аби всі охочі змогли взяти Вифлеємський вогонь на залізничному вокзалі, пластуни підготували свічки та лампадки. За словами Андрія Колесника, важливо не перервати ланцюжок передачі вогню, аби якомога більше людей змогли його отримати. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.